Режиму тиші на Донбасі немає. На окупованих російськими найманцями територіях зафіксовано чимало злочинів із застосуванням зброї. Про це йдеться в спільній заяві лідерів Німеччини та Франції Ангели Меркель та Еммануеля Макрона. Вони закликали сторони конфлікту виконати всі зобов'язання щодо припинення вогню на Донбасі. І нагадаю, 25 серпня учасники нормандського формату домовилися про режим тиші в зоні АТО. Пізніше це узгодила і тристороння контактна група, назвавши його шкільним перемир'ям.